Обов'язки, які ще донедавна виконувала Державтоінспекція, перейшли до повноважень патрульних поліцейських. Тепер все, що пов'язано з безпекою на дорогах, є компетенцією КОПів. Зокрема, безпосереднє забезпечення безпеки дорожнього руху на території обслуговування та видача дозвільної документації. Здійснення регулювання дорожнього руху, здійснення контролю за дотриманням законів та інших нормативно-правових актів з питань забезпечення безпеки дорожнього руху на вулично-шляховій мережі, видача дозволів на перевезення негабаритних та великовагових транспортних засобів та узгодження маршрутів перевезення небезпечних вантажів. Оце якраз одна із нових функцій, яка підпадає під компетенцію патрульної поліції. Відтепер копи слідкуватимуть і за дотриманням ПДР посадовцями та службовими особами, відстежуватимуть проведення конкурсів на автобусні пасажирські перевезення загального користування та погоджуватимуть проекти та схеми організації дорожнього руху. На дорогах, вулицях та навіть залізничних переїздах, і це ще не всі нові обов'язки патрульних. Місця виконання дорожніх робіт, маршрутів руху пасажирських перевезень, установлення технічних засобів регулювання дорожнього руху, дозволів на встановлення рекламоносіїв, розміщення об'єктів дорожнього сервісу, прокладання інженерних мереж на виконання інших дорожньо-ремонтних робіт, узгодження маршрутів і розкладу руху регулярних та нерегулярних перевезень груп дітей, громадського та іншого транспорту. Більше того, патрульні надаватимуть і платні послуги, зокрема, оформлення дозволу на перевезення великогабаритних вантажів та розробку маршрутів. Перелік документів та порядок цієї послуги, як вони пояснюють, не змінився. Змінився термін. Це займатиме від 2,5 до 5 діб, а не 10, як це було раніше. Платним буде й супровід великогабаритних вантажів. 1 кілометр вартуватиме 9 гривень. Забезпечення супроводження як безпечних перевезень небаритних великових вантажів, які будуть надаватися спеціальними автомобілями Національної поліції. То тут уже звернення буде безпосередньо в управління патрульної поліції з певною заявкою, і буде процес певної видачі такого дозволу з прийомом актів передачі цих виконаних робіт. Територія обслуговування патрульних не змінилася, але особливу увагу патрульні зосереджують на тому, що всі сервісні послуги, які перейшли до їх компетенції, розповсюджуються на всю територію Закарпаття. Тому просять громадян із розумінням поставитися до таких змін.